Просили наших глядачів дати нам фідбек і розповісти, що їх, власне, спиняє перед вакцинацією. І пообіцяли, що обов'язково поспілкуємося із фахівцями, і він спростує всі ті міфи, які їм нав'язані. От, власне, обіцяли, виконуємо. З нами на зв'язку зараз Сергій Комісаренко, директор Інституту біохімії імені Паладіна НАН України, доктор біологічних наук. Вітаємо вас. Доброго дня, головне, щоб ніхто не хворів. Слухаю вас. Отож, дивіться, які питання прийшли на наш студійний вайбер. Перше від Віталія, який він надіслав буквально кілька хвилин тому, я зацитую. Люди, які мають хронічні захворювання після тієї вакцини, мруть. Чому всі замовчують? Я думаю, тут питання полягає більше у протипоказаннях до вакцинації. Ні, саме все навпаки. Люди, які мають хронічні захворювання, їм категорично не можна хворіти. Тому що у таких людей захворювання проходить значно складніше. І тому люди, які мають хронічні захворювання, і ті люди, які не мають хронічні захворювання, їм потрібно вакцинуватися. Єдиним протипоказанням проти вакцинації може бути дуже потужна алергічна реакція на компоненти вакцини, що трапляється вкрай рідко. Але якщо людина відчуває, що у неї є дуже сильна, занадто потужна реакція алергічна, то їй треба вакцинуватися в присутності лікаря, який може ввести їй певні ліки проти розвитку алергічної реакції. Але чи є ці ліки в доступі у медсестер, які щеплюють пацієнтів? Перепрошую, я не зрозумів. Чи є ці ліки в доступі у медсестер, які щеплюють пацієнтів? Тому що зазвичай щеплення, наприклад, я щепилася у поліклініці, я не знаю, чи є там такі ліки від алергічної реакції. Я думаю, що медичні працівники повинні все-таки питати людей, чи бувають у вас занадто потужні алергічні реакції. І взагалі, і люди, які щепляться, ті, які мають такі реакції, вони знають, вони повинні попередити медичних працівників. Дуже досвідчена медсестра знає, як боротися з розвитком алергії. Але все-таки краще, якщо це буде лікар. Але це дуже рідкі випадки, тому, я думаю, воно треба мати на увазі, але воно суттєво не впливає на масову вакцинацію. Так, далі наступне питання, яке нам надійшло. Вікторія обурена, що лікарі не дають гарантії, не можуть точно сказати, чи будуть побічні ефекти і наслідки для організму. І запитує, як можна до щеплення дізнатися, обстежитися, щоб почуватися добре і щоб максимально себе убезпечити? Ви знаєте, дуже наївне, але дуже добре питання. Справа в тім, що люди повинні розуміти, що імунна система у кожного з нас абсолютно індивідуальна. І тому передбачити нашу реакцію на щеплення будь-завгодно якою вакциною практично неможливо. Так само досить складно і передбачити нашу реакцію на різні ліки, на різні харчові продукти. І лікарі просто не можуть передбачити і попередити вас про те, які будуть побічні ефекти у вас від вакцинації. І ще одна доволі така поширена теза, і от, зокрема, Анатолій нам написав, що вважає, що вакцину виготовили занадто швидко, мовляв, вона недостатньо перевірена, і віддалені ефекти її не вивчені. Тобто невідомо, як вона вплине на організм людини через кілька років. Це добре зрозуміло вченим, які придумали таку вакцину, але те, що вона була придумана досить швидко, це відображає той прогрес, який ми зараз бачимо в медико-біологічних науках. Зрештою, той же Анатолій повинен розуміти, що раніше автомобілі робили і розробляли 10 років, і вони були поганої якості, а тепер автомобілі роблять дуже швидко, і вони всі дуже доброї якості. Так само щось приблизно можна екстраполювати і на вакцину. Вакцини зараз зроблені за допомогою найбільш сучасних технологій, які були розроблені вченими на основі досягнень сучасної медико-біологічної науки. Ми є свідками саме такого успіху медико-біологічних наук. Ще доволі розповсюджене питання. Кажуть, що вакцина впливає на репродуктивну функцію і ще на центральну нервову систему. Що ви на це скажете? Ні.
вона не впливає на продуктивну систему. Я не знаю, ну, можливо, людей це дуже цікавить, але можна відразу сказати, що ні, вона не впливає. Так само вона не впливає нібито на центральну нервову систему. Центральна нервова система – це наша пам'ять, це наша можливість думати, механізми когніції, тобто мислення, але, як правило, вона не впливає. Спасибі вам. Головне, що ми повинні знати і розуміти, що захворювання, навіть легке захворювання, проходить значно тяжче, ніж сама вакцинація. Тобто їх не можна порівняти. І наслідки від навіть легко перенесеного захворювання значно-значно більш потужні, значно довші, ніж після вакцинації. Так, я згодна з вами, так, тому що ці наслідки я особисто на собі переживаю вже майже рік, оскільки пройшов от майже рік із тих пір, як я перехворіла, і справді досі відчуваю наслідки. Щойно ми спілкувалися із Сергієм Комісаренко. Я вам дякую. Директор Інституту біохімії імені Паладіна НАН України, доктор біологічний.